Діти приходять у світ із запахом молока, з тим першим теплом, що піднімається з грудей матері на мить. Дім стає ширшим за світ. Одні ростуть у тіні дерева, їхні імена зростаються із землею. Вони вчаться пори року, пізнають вітер, інших віддають дорозі. Ще до того, як вони розплющать очі, їхню колиску гойдає поспіх, на їхній подушці лежить камінь вигнання. Ще до того, як їхнє ім'я стане повним, зачиняються двері, залізо валізи, жовте світло станції, недоспівана пісня, що застрягла в горлі матері, довго йдуть поруч із ними. Дорога вимагає жертв, найбільше від дітей. Спершу вона забирає мову, потім голос, потім те невидиме тепло, що живе в домі. Мати говорить, дитина чує, але слово не доходить до серця. Батько вимовляє назву місця, і вікна запітнівають. На дорогах ми вирощуємо дітей, які говорять однією мовою і все ж ніколи не розуміють одне одного. Ми кличемо їх по імені, голос відгукується, та в ньому порожньо. Наші руки торкаються їхніх плечей, але до серця не доходять. Вогонь, що горить у нас, у них стає холодним каменем. Іноді людина втрачає свою дитину не в смерті, а день за днем, повільно, дивлячись, мовчки. Діти, віддані дорозі, ростуть між двома світами. В одному їх бракує, в іншому вони чужі. Вони не можуть повернутися і не можуть залишитися одним обличчям. Вони звернені до нас іншим, до безіменного часу. За одним столом сидять дві самотності, хліб один, біль ні. Мати схиляється до минулого, дитина дивиться вперед, батько тихіше, дім мовчить. Дорога забирає не лише дитину, з нею йде мова, колискова, тінь, тиша під вечір, світло, яке мати роками носила в своєму обличчі, тремтіння в голосі батька, про яке він мовчить. Дорога вимагає жертв, найбільше від дітей. І одного дня в тому самому домі, всередині тієї самої мови, залишаються лише два голоси, які вже не доходять один до одного. Мати і дитина, а між ними світ. Діти, віддані дорозі, це найдовший і найтихіший біль цього світу. І в серці матері немає зими довшої за цю.